Уже третій рік поспіль дорівно з'їжджаються науковці, вчителі, викладачі та журналісти чи не з усієї України на літню школу з питань політики пам'яті. Цьогоріч усі лекції поєднані темою про те, як міста не пам'ятають. Реєструвалися на літню школу понад 100 учасників, проте відібрали лише 20-х. Вони відвідуватимуть теоретичні та практичні заняття від українських експертів у сфері меморіальних студій та публічної історії. Серед лекторів дуже відомі вчені України, таких як Георгій Касьянов чи Василь Расевич. Низка інших. Головні теми, які будуть підніматися, це теоретичне осмислення. Передусім, чому ми вміємо забувати, я маю на увазі сучасників чи наступні покоління, і від зворотнього, чому ми канонізуємо певні сюжети, чому ми будуємо пам'ятники одним і не будуємо іншим. На літню школу до Рівного приїхала й Анна Медведовська. Жінка працює у музеї Голокосту в Дніпрі, а також є науковим співробітником Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА. Запевняє, що інформація, отримана тут, буде корисною для її наукової роботи. Моє дослідження стосується Голокосту в суспільній думці. Нещодавно захистила дисертацію в цьому напрямку. І зараз працюю над тим, щоб зробити ще книгу, монографію за тією ж самою проблематикою. І мені була б дуже корисна додаткова теоретична підготовка в сфері студії пам'яті. Приїхав отримати нові знання про історію пам'яті викладач філософії Житомирського фармацевтичного коледжу Олександр Воронюк. Чоловіка перш за все цікавлять процеси забуття, витіснення, а також перебільшення трагічного досвіду, які закарбовані в назві вулиць, назві площ та пам'ятних знаках міста. Цікавить мене як філософа в цьому питанні. Передусім певна така дилема, яка сформована ось досвідом геноцидів тоталітарних режимів 20-го століття, тому що з одного боку є абсолютна необхідність пам'яті про ці події, з іншого боку є певна неможливість пам'ятати з огляду на той травматичний досвід, який є. Розпочали організовувати літню школу пам'яті у Рівному ще в 2017 році. Фінансується вона урядом Німеччини через фонд імені Рози Люксембург. У цьогорічній програмі, окрім лекцій та тренінгів, також присутні екскурсії містом Рівне і поїздки до меморіалів в урочищі Сосонки та у село Великі Межиричі. Вадим Урос, Михайло Кушнерчук. У ритмі подій.